Бо хто хитається? Хто не прийняв в серце думки Божої? Хто не прийняв в серце, чуєте, в серце, от в серце, своє духовне серце, і не з'єднався своєю душою з духом в одному, відкинувши своє Я, свою волю і прийнявши волю Божу. Правильно? відповідь. Тільки Божа думка. Божі думки записані в Євангелії. Це є новий заповідь. Старе все минуло, тепер все нове. Йдемо далі. Якщо у вас немає такого откровення, що пріоритет в думках Божих, якщо ти не прийняв, а от якщо откровення нема, то ти ще не прийняв. що от так, як Бог думає, що це правильно, що це істина, і по-іншому не може бути. Пізнавши думки Божі, ти стаєш вільним. Тобто ти знаєш, що хоче Бог. Ти знаєш, як Бог буде діяти. Ти знаєш, що Бог зробив через Ісуса Христа. Ти знаєш, чого прийшов Христос, що Він звершив, і ти знаєш про благодать. Тому, якщо в тебе немає цього откровення, що ти син Божий, ти ніколи не будеш жити в волі Божій, ти ніколи чуєш, ти ніколи не будеш робити діла Божі. Ти ніколи не будеш йти дорогою Христа, не обманюйте. Я говорю правду, це так. І ти ніколи чуєте. Не пізнаєш Христа і не будеш його чути. Ти ніколи не станеш учнем Христа, ти ніколи не будеш проповідувати Царство Боже, ти ніколи не знайдеш царство Боже, яке є в тобі, ти ніколи не будеш мати миру, ти ніколи не будеш мати праведності. Я вам кажу так, як воно є. Я знаю про це, тому що я це пережив. Поки я це не пізнав, поки я не прийняв це як откровення, чуєте? Ці всі маленькі откровення, вони зрослися зараз в одне, ти син Божий, Михайло. Я не Христос, але я як Христос в цьому світі. Знову ж так пише Євангелія. Це надзвичайне слово. Я вам хочу сказати, із цього починається все. Адже ж нас з дитинства вчать, Отче наш, що живеш на небесах, правда, з самого дитинства. Але ніхто не вчить, що Отець наш Небесний стане Твоїм Отцем, коли ти, покаявшись, прикличеш його ім'я. А йому кажуть, ти вже хрещений, в тебе є хрестні батьки. Но в нього нема Бога. Ось що головне: хрестні батьки не заміняють Бога. Ніхто замість мене не піде відповідати за мої поступки, за моє життя на суді. Ніхто. Якби мене мама не любила, а всі знали, що мене мама дуже любила, я вам хочу сказати, вона не може захистити мене там. Вона не може взяти якісь гріхи на себе. Вона не може сказати, Боже, ти, ти знаєш, в мене він тупий. Чому? Тому що Бог зробив мене мудрим, Бог зробив мене з новим, новим творінням, Бог зробив мене з розумом Христа, і я перепрошую, я не хочу бути поза волею Божою. Я не хочу. Я це зрозумів в повній мірі. І коли це я прийняв, коли я проріс в цьому, тоді що? Я зрозумів, що чудеса і знамена мене будуть супроводжувати. Я не переживаю за це. Ні в якому разі. Хтось більше прийшов помолитись, менше прийшов помолитись, я знаю, що сьогодні церква зростає. Церква Христа зростає в чому? В істині. Бо ви, коли пізнаєте істину, коли ви пізнаєте любов Отця, коли ви приймете жертву Христа. Бо ті, хто не прийняли жертву Христа, оті ходять з тріцинськими свічками, з тими вінками, що потім ложать в могилу святими вінками, до речі, по їхньому. Вони ходять з тими яйцями крашеними, будемо говорити, з якими я ходив. А коли нічого не виходить в церкві, вони йдуть до ворожок. А потім попадають самі під прокляття, а потім кажуть, а чого це в мене з сином чи з донькою таке робиться? Або з внуками. Потрібні відкровення. Щоб відкровення це коли ви зростаєтеся з словом. Коли ви зростаєтеся, чуєте? Тобто Дух Христа у вас, і ваша душа зростається з Духом Христа. Тобто вона приймає все, що йде від Христа, все, що йде Слово Божого.